1 грудня змінюються правила обліку та ввезення гуманітарної допомоги. Волонтерські організації повинні будуть зареєструватись на платформі «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги». Внести інформацію про кожну партію гумдопомоги, провести інвентаризацію, а потім звітувати про розподіл допомоги з актами прийому передач. І чи не головне, якщо на кордоні митники з'ясують, що гуманітарки менше або навпаки більше від заявленої кількості, вони матимуть право вантаж не пропустити до України. Наша кореспондентка Олена Мендалюк поспілкувалася з волонтерами з Дніпра, які постачають допомогу і цивільним, і військовим. Отже, чому вже з початку зими вони не зможуть екстрено закривати запити по медицині і чому виступають проти таких ініціатив уряду? Розкажемо далі. Так, а що нам? Нам перев'язка треба. Вон ще пластик. Ось пластик. Так, це тут успокоїть, узбагаїтельне. Несі. Волонтери збирають чергову допомогу військовим на Донецькому напрямку. Серед нагальних запитів – медичні засоби та препарати. Це все медичний вантаж, котрий поїде до Донецької області, ну, у декілька там медичних закладів, таких як стаціонарні там є, так і такі пересувні шпиталі. Ось це буде там намагатися врятувати життя, зберегти його. Та вже з 1 грудня допомагати медикам рятувати життя на передовій волонтери швидше за все не зможуть, розповідає Євгеній. Все через урядову постанову, яка змінює правила передачі гуманітарки, зокрема, з-за кордону. Ось вони мені кажуть, в нас є там деяка кількість перев'язувальних матеріалів, там якихось санітайзерів, там пільонки операційні. В мене по нових правилах потрібен вже мати заздалегідь запрос. І то есть волонтери не можуть зробити, не зможуть робити якісь запаси. Нині ж завдяки таким запасам медичних препаратів волонтери закривають екстрені запити бійців. Як забезпечувати потреби цивільних на тих же прифронтових та деокупованих територіях, теж незрозуміло. Тут дитячий одяг і на маленьких є, і не на дуже, такі рочків 5, 6, 7, на дівчат, на хлопців. Оце така рочка 3-4. Оці от, це таке, ну, жіноче, це, мабуть, туніка або футболка. Вероніка перебирає одяг на складі. Вже незабаром ці речі відвезуть до Костянтинівки. Але чи збирати у місцевих запити на зиму, дівчина не знає, бо каже, за новими правилами теплі речі дійдуть до людей влітку. Це буде важко, бо спочатку потреба буде з людей зібрати запит на якусь одежу, потім його передавати до яких спонсорів, шукати їх, хто зможе це надати, потім це узгоджувати через електронні записи, потім ці запити узгоджені, відсилати їм, що вони вже можуть допомогу, ну, прислати. Потім це буде довго через гранину, через кордон проходити, бо зараз там, ну, дуже жорсткі правила. І, тобто, ну, коли це дійде до людей, тобто вони можуть дати запит на якусь зимню одежу, а це вже прийде, ну, там, під літо, ну, там, навесні. І, а що робити зимою? На прифронтові та деокуповані території волонтери возять і харчі. Вони одні із перших були у звільнених населених пунктах Харківщини та Херсонщини. Ось у нас є такі набори з рису, з вермішелі, з різних круп, да, каш. Ми з них готуємо продуктові набори, збираємо для людей, які цього потребують, консерви, ось і рибні, і паштети. Щодо продуктових наборів, то тут взагалі одна маленька помилка може стати фатальною. За новими правилами, якщо ми проглянемо термін дії якогось продукту, то у нас назавжди лишать можливості давати людям такі набори або просто продукти в запарці. Якщо треба багато наборів, ми збирали і по 100 наборів за 5 часів. Ну, це можливо. Проглянути, поклав ту банку з консервою якоюсь, тушонкою. Так, ну, ми ж не спеціально це зробили, а, ну, проглянули, так. Ну, я не думаю, що із-за цього треба лишати такої можливості, щоб надавати людям ці ж самі продукти. Через нові правила, кажуть волонтери, обсяг гуманітарної допомоги скоротиться на 90%, а маленькі та середні волонтерські організації просто перестануть існувати. Якщо тобі там, ну, і треба закрити якийсь там запит, ну, це 4 дії, 4, ну, 5 дій, добре.
Зараз це 15-20 дій. Те терміни розширюються, поки ти должен предугадати ситуацію за кілька місяців. Яка у цьому логіка? Ми починаємо дивитися. Це спростить допомогу? Ні. Це ускладнить життя волонтерам? Так. Це ускладнить життя військовим та людям, іншим цивільним, хто отримує цю допомогу від волонтерів? Так. Так, воно все це ускладнить. І плюс-плюс виб'є дуже багато маленьких волонтерів. Це не про провірки. Що, ви не знаєте про ті склади, в котрі там на гектарах знаходяться території якихось там, де гуманітарні вантажі миші поїли? Через бюрократію страждатимуть і цивільні, зазначають волонтери. Представте, іде деокупація, наприклад, як то було з Херсоном. Чи з Харківщина, і ти сидиш і чекаєш, скільки там, місяць, поки ота вся бумажна волокіта, поки там все це дійде, поки це все приїде. Ця постанова, якщо вона має бути, вона повинна бути перероблена. Структурно перероблена. Так ніхто, я ж повертаюсь, чим була погана перед тим постанова? Чим? От чим вона була погана? Скажіть мені, будь ласка. Що, не треба було декларувати? Треба було декларувати. Ніяк не можна подивитися? Можна подивитися. Подробиці звернулись до Міністерства соціальної політики за коментарями. У відомстві зазначили, наразі нова система проходить тестування серед волонтерів. Також створена робоча група, яка вивчає зміни. Наразі Міністерство соцполітики тестує цифрову платформу для ввезення та обліку гуманітарної допомоги. До тестування приєдналось близько 100 організацій, які вивчають, як працює нова система, дають коментарі, пропозиції та зауваження. Також 3 листопада відбулась перша зустріч робочої групи щодо напрацювання змін до нормативно-правових актів, що регулюють ввезення, облік та розподіл гуманітарної допомоги. Найближчим часом Міністерство соціальної політики пообіцяло проінформувати громадськість щодо запровадження нових правил ввезення гуманітарної допомоги з 1 грудня і розказати детально, як в нових умовах працювати волонтерам. З Дніпра Олена Моделюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».